Вітаю, ми на вокзальній площі, де відбувається перший флешмоб нашої команди, який буде транслюватися на всю Україну. 100 найактивніших учасників учорашнього тренування сьогодні знаходяться тут і під керівництвом свого зіркового тренера Максима Горобця, який щойно прибув, вони покажуть, чому вони вже навчилися. Бачимо навкруги багато здивованих поглядів, тому що люди не розуміють, що відбувається на вокзальній площі. Про флешмоби ніхто заздалегідь не повідомляє. То давайте запитаємо у них, що ж вони думають, що тут насправді? Не знаю, просто прийшов подивитися. А ви бачили чи чули про таке шоу «Майданс»? Бачив і чув. Бо бажаю виграти одно. А второе, молодежь все-таки занята чем-то, не гуляют там по барам туда-сюда, а так хоть какое-то занятие есть для молодежи, это уже хорошо. Ты знаешь, что відбувається тут на площі? Знаю, це відбувається тренировка на Майданс, на шоу Майданс. Як ти вважаєш, такі шоу потрібно робити? Потрібно, звісно. Я вчора був в Одесі, там теж бачив тренувальну на Майданс. О, і що там Одеса? Класно. Ну, і там більше людей. І вони танцювали, тренувались. Я думаю, ми теж будемо не хуже, ніж Одеса. Флешмоб – дослівний переклад «спалахуючий натовп». Заздалегідь спланована масова акція. Велика кількість людей оперативно збирається у громадському місці, протягом декількох хвилин виконує заздалегідь усходжені дії, потім швидко розходяться. Організація учасників відбувається через сучасні засоби комунікації. На нашому майданці надзвичайна ситуація. Щойно приїхала міліція, яка не знає теж, що тут відбувається. Можливо, їм потрібно розповісти, що ми збираємось виграти мільйон? Організованість учасників флешмобу можна порівняти тільки з оперативністю нашої міліції. В лічені хвилини після початку акції, яка заважала подорожуючим і дивувала перехожих, з'явилися представники порядку. Вони б, звичайно, з радістю долучились до танцівників, але в службовий час ніяких танців. Тому вони з задоволенням допомогли прослідкувати за порядком і пообіцяли вболівати за своє місто. Привіт, мене звуть Марина, мені 16 років. Ти учасниця Майдансу? Так. А чому ти вирішила взяти участь у цьому проєкті? Я люблю своє рідне місто і вирішила показати, на що ми здатні, і показати себе, і показати всім, що Черкаси – це велике і достойне місто. Твої батьки знають про те, що ти береш участь у цьому проєкті? Так, знають. І що вони думають про це? Ну, вони навпаки, мене йди, підтримай місто і сама там, це добре, що ти, можна сказати, патріот своєї країни, ти підтримуєш, береш участь у різних там заходах. Ну, як тобі, подобається? Так, дуже подобається. Яка твоя мрія? Виграти мільйон гривень і збудувати аквапарк в Черкасах. Ну що ж, флешмоб завершується, потанцювали на славу. Йдемо відпочивати, а увечері зустрінемося на тренуванні. Воно буде дуже серйозним, тому що саме сьогодні оберуть тих, хто буде захищати місто Черкаси у Києві. Ну що ж, зустрінемось на тренуванні. Ми знову на тренуванні. Ви бачите, який ажіотаж тут вирує. І це не просто так. Сьогодні буде відбір до основної команди. Сьогодні будуть не просто забавки. Сьогодні буде дійсно батл. Перед відбірковим
колектив, захищати честь міста Черкасів. Всіх танцівників поділили на команди по 20 чоловік. І таким складом вони демонструють хореографам вивчену постановку. І саме в цей момент обираються учасники, які вже остаточно є членами команди «Майдан з Черкаси». А ось ми зловили групу дівчат, які щойно пройшли відбір. Дівчатка, поділіться своїми враженнями. Так, це так класно, що я пройшла. Ми дуже всі раді. І другим бажаємо удачі, щоб вони також пройшли. Це так класно. Та бажаємо всім успіху. Дівчатка, ви прийшли разом? Да. Так. Ви подружки? Да. Да. Навчаєтесь в одній школі? Ні. Майже. Вам подобається Майдан? Да. Звичайно. Ми переможемо? Да. А цей хлопець дуже хотів з нами чимось поділитися. Давайте з ним познайомимося. Привіт, як тебе звуть? Мене звуть Влад, і я в цьому році приймаю участь у цьому проєкті. Ти взагалі танцюрист? Так, я займаюся танцями, правда, тільки бальними, займаюся вже 11 років, але інші види і напрямки танців я теж танцюю. Ти пройшов сьогодні відбір? Так, сьогодні дуже був тяжкий відбір, але я пройшов, так. Як тобі взагалі тут подобається? Дух, тренер, музика? Мені дуже подобається ця атмосфера. Я вже знайшов собі дуже багато друзів. Це дуже для мене. Я краще це буду сюди ходити, чим сидіти вдома. Тут я працюю над собою, чогось якби досягаю, якоїсь своєї мети. А тепер я хочу познайомити вас з тими людьми, без яких це шоу просто неможливо. Хоча вони завжди залишаються за кадром. Привіт. Привіт. Будь ласка, представся нам, хто ти і чим ти тут займаєшся. Меня зовут Дмитрий, я представляю проект «Максимум», и мы поддерживаем шоу «Майданс» совместно с управлением молодежи и спорта и оказываем здесь, так сказать, звуковую поддержку, озвучиваем это шоу. Ну, так як ти відповідаєш за музику, чи подобається тобі вибір хореографа? Ну, мне кажется, да, очень креативный выбор. На самом деле, Максим Арабец, это очень повезло, так сказать, черкасам, что есть такой тренер. Он очень креативно делает постановки. И мне кажется, музыка очень оригинальная, и у черкас хорошие шансы в этом шоу. А тебе взагалі проект «Майданс» подобається? Ну, честно говоря, я телевизор редко смотрю, поэтому мало о нем слышал. Но вот увидев, сколько много людей сюда пришло, то есть очень редко в Черкасах собираются такие массовые мероприятия, спортивные, молодежные, поэтому уже нравится. Очень хороший проект. Яке твоє враження від команди, від хлопців і дівчат, які прийшли сюди? Ну, видно, что все очень стараются, то есть видно эмоции, как все переживают, то есть... Самое лучшее впечатление. Очень хорошо, что такие проекты сейчас есть, что большие каналы, как Интер, участвуют в этом. И наша черкасская Рось тоже приобщилась. Это очень хорошо, это радует. Хотелось бы побольше таких мероприятий. Відбір завершено. Як це було, ви бачили на власні очі. А я особисто хочу побажати успіхів всім тим, хто пройшов. І собі особисто теж, бо наша знімальна група попала до основного складу. Тому ми рушаємо далі і будемо на наступних тренуваннях. Говорят, в нашем мире больше нет места волшебству. Но на самом деле нет ничего сильнее, чем желание. Вот бы ты и вправду разговаривал. Загаданное маленьким мальчиком. Ты мой лучший друг, Джон. Обожаю тебя. Но рано или поздно все взрослеют. Я пригласил Лори в ресторан. Думаешь, она ждет от меня предложение? Вы вместе всего лишь 4 года, Джонни, а со мной уже 27. Ну и где мое кольцо, а? Где кольцо? Даешь кольцо на мой мохнатый палец? Ну прекрати. Ну ты меня понял. Я тебя люблю. И я тебя люблю. Что случилось? Я не понимаю, я правда не понимаю. 35-летний мужик боится какого-то грома. Я не боюсь. И если гром тебя пугает, третий лишним не бывает. Запивай нашу любимую. Попроси Теда съехать, чтобы мы могли остаться вдвоем. Я же не могу просто выставить его за дверь. Лори, что-то ты сегодня рановато. Кто эти девицы? Ну, где ж мои манеры? Знакомься, Наоми, Памела, Анжелина и Совиньон Блан. Прикинь, ее в честь вина назвали. Покажи им свою этикеточку. Тед, тебе надо съехать. Я помогу тебе встать на ноги, обещаю. Ладно, бро, давай обнимемся. Обожаю тебя.
Извиняй, это та запись. Ну, та, старая запись. Тёлочку склеил. Круто! Кассиршу. Знаешь, я бы не прочь показать ей, как медведи зимуют. Лори, как же ты? Уходи, я 100 лет тебя не видел. Да потихоньку. Сделай одолжение. Пришли по имейлу. Сейчас не грузи. Эй, я внизу, но под полотенце не заглядывал, на чужое не претендую. Иногда вспоминаю то Рождество, когда мне было 8, и лучше б мне тогда Винни-Пуху подарили. Ты чё ревёшь? Телевизор удачно приземлился. Третий лишний. Отстойный, прикинь. Неправда, костюм сидит супер. Джон, таких медведей дарят детям перед тем, как сообщить, что их бабуля померла. Смотрите в кинотеатрах со 2 августа. Okay, copy that. I didn't look at it that close to see what it was. Okay, where is it? There's a partial ban on Mag A, which was taken at 15. Okay. The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light. I want you to see your camera. And everything is in its place. I woke up feeling great. Today was made for me. And now it feels good the way it should, the way.